Добрий день, чистовані русини! В ефірі програма «Живий русинський язик». З вами я, Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим братям і сестрам русинам. Позирала, перебираючи місні і общоукраїнські канали інформації, но не знайшла за православну набережну ніякої інформації. Що це є? Нікому не є сокрито, не є великим секретом, що як канали інформації, телевізійні, радіо, як газети і журнали знаходяться під майже тотальним контролем багатих людей, але міжнародних. І на першому місці, що касається, наприклад, Фейсбука, Ютуб, це чисто спецслужби тим управляють і то контролюють. І сьогодні засобами інформації, наприклад, Фейсбукові, можна оприділити, хто твою програму читав, відео, хто твою програму передав далі, скільки хвилин, секунд він то дивився. Все це техніка вичисляє. Но вона вичисляє одноразово і адреса тих людей, які ото дивляться. І спецслужбам абсолютно не є проблем, щоб заблокувати інформаційно усі ті недобрі адреса, які дерзнули дивитися православний канал або православну передачу. Ми улибаємося над цим, бо ми розуміємо, що канали другі не мусять нас передавати, бо кожен має свою політику канала. Однак, якщо в області, в Закарпатті, на історичній Карпатській Русі раз у рік проводиться таке общественне дійство, де збираються тисячі і тисячі людей, і воно стається незаміченим як для краєвих закарпатських каналів, так і для загальноукраїнських, відповідь лише одна – блокировка безцеремонна, груба і, я би казав, топорна. Бо у будь-якому випадку нині є програми, котрі можна ці блокировки і обійти, але пізніше мало. В будь-якому випадку ми кажемо, ми не сердимо на блокираторів. Просто самі вони собі, во-первых, набирають гріха, порушують закони самі же того же Фейсбука, Ютуба і далі. А по-другому, не допустивши до общественності такий общественний акт, як освячення води на православній набережні, світ показав свою полярність – мінус. Якщо ми у православ'ї говоримо о мирі, благодаті з плюсом, то всі, хто втікає від нас, це поляризація напротив. Христос сам казав, предупреждав нас, в мірі будете мати скорби. Ну, знаєте, я побідив мир. Я побідив. І якщо б ви були від міра сього, мір би своє любив, гладив би вас, хвалив би вас, но раз ви православні. І збрали путь особий, котрий указаний Христом, узкий, тернистий, то буде вас цей мір ненавидіти. У якому плані? По закону маєте право, ну а в реальності вас заблокуємо. По закону мають русини, наприклад, по закону України написано, кожен громадянин має право вибрати національність свою або відновити, як для нас русинів, коли комуністи заборонили національність русин, а тепер маємо закон про декомунізацію, тобто вже мали вернути цю національність навіть на основанні цього закону, а не роблять цього. Це означає, що цей світ знову поляризувався. Комусь цей закон про декомунізацію парує і він його використовує. Що касається нам, ні, не можна. А це означає, що ми знову, видя поляризацію, що на місці, починаємо розуміти, де нам краще потрудитися і прикласти свої сили, щоб інформація про нас пішла від нас благо, мирно, не порушуючи другі права, але вместе з тим завжди пам'ятаємо, що сили цього світа в грубейшій формі можуть блокувати інформацію, скривати. У Фейсбукові наша інформація може людям просто не відкриватися. Або, наприклад, вас легко заблокують. Ну, наприклад, 10 жалоб вийшло, що ваша православна проповідь нам не любиться,
Фейсбук каже, місяць чекайте, ми вас заблокуємо і так далі. Це означає, що в світі нема повноцінної свободи, яка декларована. Тільки во Христі Ісусі є подлинна свобода, як казав Господь, «Якщо Син вас освободить, то подлинно, істинно свободні будете». Дякуємо вам, красно, отець Дмитрій, за такі красні слова і таку добре напутствие нашим слухачам. А вам, дорогі наші слухачі, бажаємо файно держатися того, що нам казав отець Дмитрій. На цьому передача «Живий русинський язик» завершена. Будьте здорові! З Богом Святим! Христос рождається, славіте Його!